Заходила мова і про словаччину, де вже не раз доводилось бувати з особливими завданнями співробітникам другого відділу. Політична ситуація там дедалі ускладнювалась. Це примушувало Абвер, СД та інші розвідувальні органи Рейху тримати на гарячому місці численні штати розвідників, контррозвідників, таємної та звичайної поліції. З усього було видно, Східний район от-от стане ареною важливих подій. Це підтверджувалось також інформацією, яка таємними каналами надходила із Словаччини до управління штандартенфюрера СС Байчера. Ознайомившись із новими донесеннями з головного міста так званої словацької держави, шеф управління і зондерштабу Р викликав до себе Шледінгера. Примітка, мається на увазі Братіслава. «Ось що, Раулю, – сказав штандартенфюрер, – готуй чемодани. Є дозвіл на твою поїздку до Словаччини. Гадаю, проти цього заперечувати не станеш. Перед тобою відкриваються неабиякі можливості. Я солдат фюрера, – виструнчився обер-лейтенант, – і готовий виконати будь-який наказ. Це добре, – схвально кивнув головою шеф. Але не забувай, ти не лише солдат фюрера, а й розвідник. Крім основної роботи по лінії зондерштабу Р, виконуватимеш і мої особисті доручення. У чому вони полягають, поговоримо під в'їздом. А тепер займемося іншими питаннями. Я доручив тобі підібрати і підготувати агента для засилки в Харків. Що можеш доповісти з цього приводу? Намітив об'єкт для вербування. Та з цим полоненим треба ще попрацювати. Хочу переселити його із Карлхорстського табору в інше місце. Гаразд, я зв'яжуся з комендантом табору, і він видасть тобі кілька в'язнів. Але ж дивись, людина ця має бути такою, із якої можна було б зробити хорошого розвідника. Даю на підготовку додатковий час. Через 2 тижні доручення має бути виконане. Зрозумів? Так, герштандартенфюрер. Розмова із шефом зміцнила намір Шлезінгера негайно зустрітися із матросом. Про нього пам'ять зберегла враження, як про порядну людину, патріота, хоча дотепер не міг згадати, де і коли вони зустрічались. Однак розвідник сподівався, потрапивши на батьківщину в ролі фашистського агента, матрос, напевне, з'явиться з повинною і чесно розповість про все органам державної безпеки. Перед відправкою у радянський тил одержить інформацію, із якою в центрі здогадаються, від чийого імені він діє. Одним словом, матрос, сам того не знаючи, допоможе йому. Якщо розрахунок справдиться, то новий зв'язковий шукатиме Сокола уже в Словаччині. Наступного ранку обер-лейтенант поїхав до Карлхорстського табору. Погода знову зіпсувалась, з неба сіялась дрібна мжичка, землю встеляв туман, на сторожових вишках ледь бовваніли постаті вартових. Охоронники у чорних клейончатих плащах ліниво походжали із вівчарками вздовж огорожі з колючого дроту. Коли у двір вивели військовополонених для ранкової перевірки, наглядачі попідтягували поводки вівчарок. Пролунала команда «Шикуйсь!», із невеликого цегляного будинку вийшли 2. Начальник табору, майор Зеєм, якого за злість і підступність тут охрестили Змієм, і якийсь молодий обер-лейтенант. Вони мовчки стали обходити ряди бранців.
Невдовзі гість зупинився біля русявого худого полоненого у потертому флотському бушлаті. Той раптом зблід. Здається, не він, хоч і схоже, і міркував обер-лейтенант. Треба перевірити. «Гуден так», – привітався Шлезінгер по-німецькому і торкнув полоненого рукою за плече. Цей жест мав особливе значення. Коли до в'язня звертався хтось із службових осіб, охорона негайно його відокремлювала. Серед бранців не було більше схожих на того матроса, однак, маскуючи свій намір, обер-лейтенант ще двічі вітався та клав руку на плечі полонених. Перед від'їздом Шлезінгер довго сидів у кабінеті начальника концтабору. Той частував гостя французьким коньяком, але тримався насторожено. Кортіло запитати, навіщо знадобились обер-лейтенантові полонені, та не наважувався, лише натякнув. «Гадаєте, щойно підібрані росіяни підійдуть вам?» На обличчі Шлезінгера майнула іронічна посмішка. Навіть самому собі він не зміг би дати відповідь на це питання. Був певен в одному. Того, кого шукав, у таборі, на жаль, не знайшов. Зеєм примружився і повів мову далі. «Раджу вам бути обережним. Я давно працюю в таборах і добре вивчив психологію більшовиків. Це люди фанатичної віри в свої ідеали. До речі, у камері нулівці другу добу перебуває один справжній фанатик – чорноморський матрос. У нього в кишені знайшли вирізаний із якоїсь газети портрет Леніна, розлінований олівцем на квадратики. Видно, збирався перемалювати. Єфрейтор забрав той портрет, і що ви думаєте, матрос кинувся на охоронника з кулаками? Ми, звичайно, могли б його розстріляти. Але цікаво дізнатися, хто передав йому вирізку з газети. Про цього типу я повідомив у гестапо. Сподіваюсь, там він заговорить. Кажете, матрос? Пожвавішав обер-лейтенант. Покажіть мені цього фанатика. Коли полоненого завели до кабінету, Шлезінгер від радості мало не схопив його в обійми. Це був той матрос, на якого він покладав надії. «Ну, Крипорученко», – есесівець скалічив звук «В», вимовляючи українське прізвище. «Признавайся, хто дав тобі портрет?» «Криворученко Олександр», – раптом згадав розвідник секретаря комсомольського осередку гальмового цеху Харківського паровозного заводу, де колись разом працювали. Полонений стояв мовчки, і лише тугі жовна ворушились на худому обличчі. Тоді обер-лейтенант задав в'язню кілька запитань, але той навіть не глянув у його сторону. Поведінка матроса вивела із рівноваги есесівця. Він вийняв із шухляди катет і наблизився до бранця. «Стривайте», – зупинив його Шлезінгер. «Цим мовчуном займеться наше управління. Хай відправлять його в машину до відібраних полонених». «Але ж», – запнувся Зеєм, – «я повідомив гестапо. Як представник управління Зондерштабу Р, вимагаю передати цього матроса в наше розпорядження. Потрібні додаткові вказівки? Ви їх одержите. А зараз даю вам розписку». Рожевий світанок. Трьох відібраних обер-лейтенантом відправили в інший табір.
моряка відвезли в так звану карантинну ферму номер 8, розташовану в господарстві Бауера Крюгера неподалік Берліна. Її влаштував Зондерштаб Р для перевірки і навчання майбутніх агентів розвідки та диверсантів. Роль сина власника господарства, що повернувся із Східного фронту сліпим, виконував досвідчений лейтенант таємної служби. Свій гнів і ненависть до росіян він сплачував полоненим. Першого ж дня матрос не стерпів знущань і за це поплатився. Бауер жорстоко побив його, а потім зачинив у цегляний хлів. Через кілька годин з'явився фургон. Бунтівника у супроводі охорони кудись повезли. Машина зупинилася біля будинку на околиці міста. Чорноморця завели у під'їзд. Тоді конвоїр вштовхнув його до кімнати. Кабінет, куди потрапив в'язень, нічим не нагадував холодну камеру з вогкими стінами і цементною підлогою. З-під зеленого абажура настільної лампи лилося м'яке світло. Біля письмового столу стояли великі крісла, затягнуті чорною шкірою. Навпроти така ж канапа. В простінку між вікнами висіла картина в золотистій рамі «Рожевий світанок». Чисте ранкове небо, широке плесо річки. У матроса це викликало згадку про ніжні світанки на рідній землі. І той миттєвий спогад болем озвався в серці. В кутку на буфеті стояв графин. У ньому живим сріблом поблискувала вода. В'язня мучила спрага. Ось уже третій чи четвертий день йому не давали пити. Минулої ночі в химерному півсні нахилився до відра. Вода знадливо плюскотіла у руках, вигравала срібними лилітками, а потім немов розтанула в повітрі. Губи пересохли і потріскались, в роті пекло. Моряк ступив до буфета, тремтячою рукою схопив склянку, налив води, пригубився, і тієї ж миті ліворуч на стіні гойднулася людська тінь. Смачна водичка, ніби з дінця, почулося за спиною. Бранець від несподіванки завмер. Скільки тривав цей психічний шок? Секунду, дві, хвилину. Краплі стікали по неголеному підборіддю за комір. Нарешті обернувся. Перед ним стояв обер-лейтенант, якого бачив уже в кабінеті начальника табору. Тепер чорноморець упізнав його. Це той Розе, що колись працював на Харківському заводі. Криворученко здригнувся, поставив склянку на столик. Обер-лейтенант уважно розглядав полоненого. Бліде симпатичне обличчя, великі голубі очі. Саме таким він бачив Сашка ще на тих зборах, коли комсомольці цеху обрали його своїм ватажком. «А ти не з полохливих», – порушив мовчанку обер-лейтенант. «Не кожен за подібних обставин зважиться на таке. У нас за найменшу провину карають на місці». «За склянку води?» – уточнив матрос. «За те, що було у Карлхорсті», – пояснив офіцер і втупив погляд у співрозмовника. «Ти мав зв'язок із партійним або комсомольським підпіллям у таборі?» «Хоч поріжте мене на шматки, товаришів, все одно не видам», – з викликом відповів бранець.
справді. Улов був би невеликий, посміхнувся обер-лейтенант. Ти здатний на більше. Повір у мою щирість. Я хочу визволити тебе з неволі. Для чого? Я можу зробити так, що ти знову станеш людиною. М'яко спатимеш, смачно їстимеш, досхочу питимеш. І не тільки воду, а й пиво. Німецьке пиво. Але спершу треба переконатись, чи ти вартий цього. Розкажи, ким був до війни? Як потрапив у табір? Матрос нахмурив брови. Його блакитні очі немов закрижаніли. Шлезінгер відступив кілька кроків назад, потім перегнувся через стіл і натиснув кнопку виклику. На порозі з'явився солдат. «Перукаря до мене!» «Яволь!» – клацнув за каблуками охоронець. Обер-лейтенант знову глянув на полоненого. «Ну, розповідай про себе!» Хвилину повагавшись, Олександр став викладати своє минуле цілком правдиво, бо воно могло бути відоме абверівцям з обставин, за яких потрапив до концтабору, та з фронтового документа. Однак приховав приналежність до комсомолу. Обер-лейтенант, здавалося, повірив. Коли мова зайшла про Харків, вигукнув: «О, я добре знаю твоє рідне місто. Там мені довелось бувати ще в 42-му, багатий край. І люди у вас ділові, роботящі». У двері постукали, до кабінету зайшов перукар. «Зробіть цього пана молодим!» – жартома кинув Шлезінгер, вказуючи на полоненого. Олександр присів, відгорнув комір бушлата. За кілька хвилин він був пострижений, поголений і справді наче помолодшив. Перукар зібрав інструменти і мовчки вийшов. Обер-лейтенант відклав набік справу, посміхнувся. «Тепер ти схожий на людину, Криворученко». Він не зводив погляду із полоненого, прокручуючи у пам'яті стрічку минулого: Харків, завод, комсомольські справи. «Чудово», – вирішив нарешті. «Здається, Олександр мене не пригадує». «Насправді ж, було інакше. Матрос як тільки міг приховував, що пам'ятає Розе. Колись знав його як щирого хлопця, комсомольця, патріота. Не міг збагнути, чому той став на шлях зради, служить нацистам. Розумів лише одне. Від таких перевертнів можна всього сподіватись». Полонений підвів голову, глузливо запитав: «Скажіть, ну, добродію, чим я заслужив вашої ласки?» «А ти не поспішай з висновками. Камери-одиночки ось тут поряд», – відрубав Шлезінгер і знову перейшов на дружній тон. «Сподобався ти мені своєю сміливістю, тож хочу допомогти, підказати рятівний шлях. Звідси є лише дві стежки – у життя або в небуття. Раджу обрати першу. Трапиться нагода побувати в Харкові, провідати рідних. Треба тільки виробити іншу лінію поведінки. Тоді ми відправимо тебе на Україну із відповідним дорученням. Воно не з важких, але потребує, як би точніше висловитись, ну, кмітливості. Часу на роздуми у тебе обмаль. Прогавиш момент, підеш тією другою стежкою. Краще відправте мене в небо.
але й він скоро замовк. «Он, який ти швидкий!» «Все вже й вирішив», – кинув з докором Шлезінгер. «Хочеш жити, це я знаю. Та умови мої відкидаєш. Не квапся відмовлятись. Зваж, за логікою здорового глузду, з такою пропозицією я не повинен був би звертатись саме до тебе, матроса, який навіть не приховує ненависті до німців. Де гарантія, що ти, потрапивши до Харкова, не зробиш якоїсь дурниці? Як бачиш, я теж ризикую. Чого домагаюся від тебе? Щоб врахував наші та свої власні інтереси. А там буде видно. Для таких, як ти, краще загинути в боротьбі, ніж тут, за ґратами або за колючим дротом концтабору. Подумай. Добре, подумай про це. Даю тобі ніч. Більше не можу. Обер-лейтенант глянув на картину, що висіла на стіні. Очі його потеплішали. Ти все зрозумів? Запитав бранця. Той розгублено кивнув головою. Шлезінгер натиснув на кнопку. «Я викличу тебе завтра». Того ж дня обер-лейтенант повідомив Пайчера, що приступив до обробки матроса. Той, мовляв, клюнув. Мотиви? Війну ради все одно програють. Скоро вступить у дію нова надсекретна зброя. З голоду теж умирати не хочеться. Якщо буде матеріально забезпечений, то згоден виконувати накази німецького командування. Звичайно, розвідник багато що сказав авансом. Фактично, матрос міг відмовитись. Пастка. У новій секретній установі зондерштабу Р, як і на карантинній фермі номер 8, існували свої усталені порядки. Ретельно дотримуючись усіх правил конспірації, сюди привозили і вивозили звідси тих, хто виконав або мав виконати спеціальні завдання розвідки. Вартовий, що вивів Криворученка із кабінету обер-лейтенанта, не цікавився, хто він, не задав жодного запитання. Одначе старанно обшукав. Обмацав з ніг до голови, вивернув усі кишені, та нічого не знайшов. Відібрав ремінь і наказав іти попереду. Вузькими східцями спустились до підвалу. Конвоїр відчинив двері, кивнув головою «Заходь». Полонений вступив у напівтемну камеру. Глухо зачинились двері, клацнув замок. Більше року Криворученко поневірявся по гітлерівських концтаборах, а в таку ось пастку потрапив уперше. Запах сосни. Звідки він? Обдивився приміщення. У тьмяному світлі лампочки, що ледь жевріла під стелею, побачив дерев'яний тапчан. На дошках виступили крапельки живиці. Ліворуч зяяло квадратне віконце з металевими гратами. Уздовж свіжі сліди електрозварки. «Камера-одиночка», – згадались слова обер-лейтенанта. Тепер він не військовополонений, а в'язень, що опинився в лабетах зрадника. Мерзотник Розе. Зрікся батьківщини і ставши
долала втома. Олександр зачерпнув кружкою із відра води, спорожнив її, потім ліг на тапчан, заплющив очі, але сон не приходив. Підвальна нічна прохолода, важкі думки відганяли його. «Найдорожче в людини – це життя», – зринали в пам'яті слова Островського. «За життя треба боротися». А як вирватись із цього кам'яного мішка? Вдатися до хитрощів? Роза пропонує реальний шлях до волі. Харків. Дістатися б на рідну землю, а там хай чекають. Фашистський агент зникне. Прийде до органів державної безпеки і не з порожніми руками. Чому ж тоді запроданець іде на це? Бракує досвіду? Навряд. Гадає, побоюся з'явитись із повинною? Чи може виходить з інших міркувань? Що ж він задумав, цей клятий зрадник? До самого ранку різні, часом навіть фантастичні припущення роїлись у голові бранця. Потім, як і вчора, звідкись долинули звуки похідного маршу, вулицею прогуркотіла автомашина. Згодом на дворі посвітлішало і передмістя ожило. В темну камеру стало проникати сонячне проміння. Зайчиком воно весело ковзнуло по стіні. Однак та золота краплина поволі меншала, доки нарешті не зникла зовсім. Коли відчинилися двері і до камери увійшов конвоїр, матрос уже не чекав виклику. «Встати!» – скомандував солдат і наказав мерщій підніматися сходами. «Як спалося?» – привітно запитав Олександра обер-лейтенант, коли в'язень переступив поріг кімнати. На столику вже стояв сніданок на двох, яєшня і кава. «Сідай», – запросив господар. «Спершу перекусимо, а тоді приступимо до роботи». Після кількохвилинного вагання, їсти чи може зачекати, що буде далі, Криворученко нарешті сів, узяв виделку і мовчки почав снідати. «У дитинстві я жив у Судетах», – мовив Шлезінгер. «Там так уподобав яєшню, що й досі не приїлась. Справді, хороший сніданок». Олександр мимоволі посміхнувся. Дивно виходить. За одним столом колишній комсомольський секретар і фашистський офіцер. Обстановка начебто цілком мирна. Насправді ж, кожне вголос сказане слово, навіть кожний жест мають особливе значення, бо сповнені непримиренної боротьби, з якої, врешті-решт, лише хтось один вийде переможцем. Шлезінгер помітив зміну на суворому обличчі матроса, і коли той витер серветкою губи, запитав: «Що ти відмовчуєшся? Зневагу до мене облиш. Сьогодні, а не пізніше, ми повинні домовитись. Приймаєш мою пропозицію вернутися на батьківщину чи ні? А кому ж хочеться гнити за тюремними ґратами чи в концтаборі? Бачу, ти вже навчився цінувати життя», – полегшено зітхнув обер-лейтенант. «Гадаю, про це не шкодуватимеш. Мені теж хочеться жити спокійно, не озираючись. Та що поробиш? Війна». Він пильно глянув у вічі співрозмовникові, і зморшок на чолі наче побільшало. Олександр задоволено посміхнувся. «Це новина. Фашистам захотілось спокою. А може, відчули, припікає?»
Видно, офіцер пожалкував, що дозволив собі захопитися і повестись із полоненим не так, як належить німцеві. Він тут же підвівся, строго запитав: «То як, Криворученко? Даєш згоду?» «Вчора ви згадували про Україну. І з цього я зробив висновок, що вона визволена. Скажіть, якщо не секрет, як я туди потраплю?» «Гаразд. Приховувати не стану. Більшовики досягли певних успіхів на фронті. Війська фюрера тимчасово залишили значну частину території України. Я кажу тимчасово, бо німецьке командування планує новий наступ. Тебе ж перекинемо літаком в район Волинських лісів. Там найсприятливіші умови для десантування. Звідти дістанешся до Харкова. Матимеш справжні документи. Влаштуєшся на той же завод, де працював до війни. Нас дуже цікавить його продукція. А згодом з тобою встановить зв'язок наш представник. Надалі виконуватимеш його завдання». «Може, то будуть такі завдання, з якими я не зможу справитись?» Входив у несподівану роль Криворученко. «Нічого складного. Його буде цікавити продукція заводу, а таку інформацію зібрати дрібничка, адже будеш працювати на тому заводі. А як той представник знайде мене?» «Не хвилюйся. Він одержить відповідні вказівки. Та про деталі поговоримо пізніше. Сьогодні треба домовитись у принципі». Розмова затягнулася. Криворученко довго вдавав, що не так легко змінює свої погляди. Він навмисне зволікав, мучив обер-лейтенанта десятками запитань. Хотів упевнитись, чи завдання справді не таке вже і складне, чи не загрожує йому небезпека в разі провалу резидента. Лише тоді, коли Шлезінгеру урвався терпець, він гримнув на полоненого, матрос дав остаточну згоду повернутися у рідне місто із завданням фашистської розвідки. Під вечір обер-лейтенант відвіз Олександра на своїй машині у невеликий будинок, що теж належав Зондерштабу Р. «Поживеш тут трохи. Відпочинеш. Усе необхідне дасть господар. І не здумай тікати. Навкруги охорона. Завтра зайду. Почнемо готуватись до завдання». «Що буде, то буде». Як тільки відкрили люк літака, десантник пірнув у чорну безодню. Каменем падав униз. У вухах звеніло. На спині вітер вихолоджував шкіру. Потім різкий поштовх. Парашут розкрився. Криворученко завис у непроглядній каламуті повітряного простору. Колишній матрос, тепер агент німецької розвідки під псевдом Крук, після митарства у фашистських концтаборах опускався на рідну землю. Радість повернення заглушила всі інші почуття. Думав одне – швидше б здійснити заповітну мрію. Опустився невдало на крону високого дерева і застряв на ньому. Щосили сіпнув за стропи, марно. Виручила фінка. Звільнившись із полону парашута, квапливо зліз на землю. Постояв, прислухаючись до лісової тиші. Зорієнтувався по компасу і рушив на схід. Воля, п'янка і солодка, вона розбурхувала мозок, сповнювала свідомість потоком буйних.
шелестіла стерня, пахло скошеним житом. Коли стежку перетнула залізнична колія, подався вздовж неї вузеньким путівцем, який вивів до залізничної станції. Годинник показував 4:00. Та на пероні було вже людно, і Криворученко у формі радянського лейтенанта-артилериста злився із натовпом. Ніхто не звернув на нього уваги. Невдовзі на станцію прибув поїзд, що йшов до міста Ровно. Олександр сів у переповнений пасажирами вагон, хвилин через 10 пролунав гудок, задвихтіли колеса. Набираючи швидкість, поїзд покотив на схід. Криворученко сидів за столом навпроти капітана Ахтирського і розповідав про себе. Іноді контррозвідник підводився, ходив по кімнаті, ставив запитання, і тоді Олександр міркував з тривогою, вірить чекісту мою щирість? Чи, може, вважає, що все це побрехеньки, підступний маневр фашистського шпигуна? Які завдання ставила перед вами німецька розвідка? Було черговим запитанням капітана. Я мав повернутися у Харків, влаштуватися на завод, де працював до війни, пояснив Олександр. Абверівці попередили, що там мене шукатиме їх представник за кличкою Грак. Він назве пароль. Коли ви зголили свою борідку? Відповідь: тоді, коли потрапив у госпіталь. Граку я повинен буду таємно передати інформацію про роботу заводу, виготовлення зброї. Перед вильотом мені дали ось ці документи. Криворученко вийняв з кишені пакет. У них засвідчується, що внаслідок контузії мене звільнено за станом здоров'я з армії. Повертаюсь до попереднього місця проживання. Крім основного завдання, ви мали якісь інші доручення Абверу? Так. Незадовго до відправки в радянський тил зі мною розмовляв той самий обер-лейтенант, про якого розповідав раніше. Шлезінгер доручив насамперед побувати у Вінниці. Згідно із його наказом, я мав зайти у будинок номер 6 на вулиці Пирогова, де проживає якийсь Матвій Васильович Холодний. Обер-лейтенант дав мені пароль для зустрічі. Тому чоловікові я повинен був вручити ось цей подарунок. Криворученко поклав на стіл позолочений кишеньковий годинник із тоненьким ланцюжком. Холодному я мав сказати, що обер-лейтенант чекатиме когось із цим годинником у Братиславі. Шлезінгер застеріг, доручення це цілком таємне, і про нього не повинен знати ніхто, крім нас двох. Домовились, що з Вінниці я вирушу до Харкова лише з відома Матвія Васильовича. Ви знаєте його в обличчя? Ні. А може Шлезінгер описав зовнішність, особливі прикмети господаря Вінницької квартири? Теж ні. Єдине, що мені відомо, це прізвище агента і пароль для зустрічі. Особа обер-лейтенанта Шлезінгера неабияк зацікавила начальника обласного управління державної безпеки, якому капітан Ахтирський доповів про явку з повинною колишнього матроса Криворученка. Розкажи.
Колишній активіст із німецької молоді, що працював перед війною на нашому харківському заводі. Мене охопив жах. Ну, думаю, пропав я. Я ж був комсоргом цеху, активістом. Але, як незабаром переконався, Розен не впізнав мене. Полон, табірне життя зробили своє. Самі розумієте, товаришу полковник. До того ж, ми працювали на різних дільницях цеху. Хто може підтвердити, що Розе проживав у Харкові? Там його знають. Батько Петра, один з колишніх полонених німців, працював на ХПЗ механіком. Здається, що в 1936 році звільнився з роботи. Через якийсь час його син теж залишив завод. Ходили чутки, наче вони обидва кудись виїхали. Там у Німеччині зустріч із Розе вразила мене. Не знаю навіть, чим заслужив його прихильність. Під час однієї з розмов обер-лейтенант сказав, що недавно випадково загинув його батько, і взагалі війна вимагає великих жертв. Грав зі мною у відвертість. Натякав, що збирається до Словаччини із якимсь важливим завданням розвідки. Їде, мовляв, у вогонь. Єдине місце, де можна відвести душу, то це братиславські кав'ярні. Якось похвалявся, що саме у Братиславі заробить великі гроші на африканських статуетках, якими давно гендлює. У нього багато колекцій антикварних виробів. Полковник уважно вслухався в кожне слово Криворученка. І коли той закінчив розповідь, запитав: «Як почуваєтесь на рідній землі? Мабуть, не вірите, що вже вернулися на батьківщину?» Повірив аж після розмови з капітаном. Посміхнувся Криворученко і перевів погляд на Ахтирського. Неначе розтанула крига на душі. «Це добре», – мовив начальник управління. Він закрив папку, що лежала на столі, тепло глянув на Криворученка. «Ви, мабуть, голодні? Ж треба перекусити з дороги. Спасибі, капітан уже частував мене обідом. Ну, тоді відпочивайте». Олександр і капітан Ахтирський підвелися з-за столу. Полковник помовчав трохи. Швидким і характерним лише для нього рухом пригладив шорстке посивіле на скронях волосся і розкрив іншу папку. «Ви вільні. Чекайте дальших вказівок». Залишившись на самоті, начальник управління став аналізувати матеріали допитів. Він довго співставляв особисті враження з думкою капітана Ахтирського щодо особи Криворученка. Ретельно зважував можливості використання Олександра ворожою розвідкою. Та ті приховані можливості відпадали одна за одною. Зрештою, не міг Абвер за таких скрутних для фашистів обставин приносити в жертву далекосяжним планам своїх агентів. І це ж інтуїція, особливе чуття, що приходить з досвідом, підказувала: в справі Криворученка є якийсь інший, таємний зміст. Чи ж не вона ця феноменальна здатність людського мозку, інтуїція, не раз уже допомагала полковникові прокладати точний курс в океані найрізноманітніших варіантів. Ось і тепер він безпомилково визначив суспільні якості колишнього матроса. Щирість Олександра не викликала сумніву. Зате обставини його вербування в концтаборі, відверті бесіди обер-лейтенанта під час підготовки до шпигунської роботи, його особисте доручення здалися досить підозрілими.
та інші міркування. Начальник управління доповів Народному комісаріату Державної безпеки Республіки. Відповідь не забарилася. Пропонувалось доставити Криворученка у Вінницю за вказаною адресою. Дотримуватись і надалі правил конспірації. На місце вирушив уже співробітник НКДБ Української РСР. У Вінниці бесіди з Олександром продовжувались кілька днів. Він докладно розповів, коли і за яких обставин потрапив у полон, потім до рук німецької розвідки. Чому дав згоду виконати її завдання? Що його спонукало прийти з повинною до органів державної безпеки? Та незважаючи на доброзичливе ставлення чекістів, Криворученка не випускали з помешкання. «Невже не вірять?» – непокоїли думки. «Як довести свою щирість?» Нарешті на квартиру, де перебував Олександр, прийшов середнього віку чоловік у цивільному костюмі. На відміну від знайомих уже працівників державної безпеки, він не став, як то кажуть, ворушити минуле. Слово «товариш», з яким той звернувся до Олександра, потрясло його своїм змістом. «Отже, повірили», – з радістю відзначив Криворученко. Його душевний стан неважко було зрозуміти. Коли в душі юнака, що вернувся з фашистського пекла на батьківщину, трохи вляглася буря почуттів, чекіст у цивільному посадив його поряд, довірливо сказав: «Значить, товаришу Криворученко, ви прийшли з повинною відразу ж після приземлення. Це добре, бо можемо вжити негайних заходів. Вам теж буде доручення. Але, самі розумієте, потребує воно доброї волі. То як? Даєте згоду допомогти нам?» «Ну, тоді все гаразд. Слухайте уважно, що маєте зробити. Як наказав обер-лейтенант, підете на конспіративну квартиру і встановите зв'язок із Матвієм Васильовичем. Можливо, він дасть якісь завдання, та перш ніж приступити до них, інформуйте майора». Чоловік у цивільному вказав на знайомого чекіста, який сидів поряд за столом. «Отже, без погодження з Петром Романовичем не здумайте виконувати те, що накажуть. За вашу безпеку, а також за успішне проведення операції, відповідає майор. Він ознайомить вас з деталями. Бажаю успіху». Будинок на вулиці Пирогова. Сонце уже хилилося на захід, коли Олександр зайшов у двір. У глибині під берестом стояв невеликий двоповерховий будинок. «Добре влаштувався, нічого не скажеш», – подумав Криворученко і ступив до вхідних дверей. Піднімаючись по крутих сходах, відчув, як душу огортає хвилювання. Бракувало повітря, стискало груди. На другому поверсі двоє дверей. Вгорі жевріє синя лампочка. «Мабуть, забули вимкнути», – майнула думка. «А може це умовний сигнал?» Зупинився біля дверей, оббитих чорним дерматином із металевим номером 4. Пальці рук стали вологими. Якусь хвилину Олександр вагався, потім натиснув кнопку дзвінка. Довго ніхто не відповідав.